Львів – це не тільки місто кави, левів та трамваїв, які постійно запізнюються. Це місто з активним мистецьким життям, зокрема музичним. Сьогодні ми зануримося в мандрівку містом Лева, щоб дослідити деякі з визначних музичних осередків ХХ століття. Сьогодні ми розглянемо 4 локації, актуальних і значущих для сучасного Львова. Оперний театр, музей етнографії, Палац Хоткевича та музичний коледж імені Станіслава Людкевича. Тому я каву допиваю, а ви собі зваріть, щоб було що пити під перегляд відео. Пішли. Почнемо з нашої перлини – Львівського оперного театру. Його будівництво відбувалося з 1897 по 1900 рік. Магістрат оголосив конкурс та першу премію отримав Зигмунд Горголевський. Він, до речі, був директором Львівської вищої художньо-промислової школи. Урочисте відкриття театру відбулося 4 жовтня 1900 року. До цієї події трупа здійснила постановку опери Желенського «Яник». Горголевський запропонував змінити русло річки Полтви, яка протікала під майбутнім оперним театром. І що ви думаєте, ґрунт досить скоро почав просідати, набагато швидше, ніж розраховували проєктанти. І, на жаль, на стінах оперного театру почали з'являтися тріщини. І так, раптова смерть Горголевського всього-навсього за 3 роки після завершення будівництва театру дала поштовх домислам про його самогубство. Цікаво, що львів'яни часто не підкреслюють унікальність нашої архітектури, а починають порівнювати її з іншими світовими центрами. Звідси і взялося кліше, як маленький Париж або статуя Свободи, яка є на фасаді музею етнографії. От і з оперним така історія. Замість того, щоб сказати «Вау, який він!», часто кажуть, що це копія віденської чи паризької опери. Проте стиль того часу передбачає таку архітектуру. Тому, попри часткову схожість, не варто применшувати оригінальність. Архітектуру опери можна розглядати годинами насправді, але сьогодні нас цікавить приміщення, де саме лунала музика. Але це, власне, причина, чому ви дивитесь на моє лице зараз. Нам, на жаль, не надали доступу для зйомки всередині опери. Але в інтернеті є відео та фотографії, які я вам зараз покажу. А як хочете подивитися вживу, купіть квиток на оперу або на концерт. Отже, глядацька зала 4-ярусна, має форму ліри, має 44 ложі, розрахована на 1000 осіб. Арку сцени увінчують фігури генія і ангела з гербом Львова, автор Петро Війтович, який створив і фігури на фасаді оперного театру. Головна окраса – це звичайно завіса Парнас. Вперше була опущена лише у січні 1901 року, за рік після відкриття. Сюжет Парнасу – роздуми про сенс життя. На ній зображені жриця Піфія, богиня Феміда та музи з атрибутами. Події відбуваються на горі Парнас, при вівтарі Аполлона Дельфійського. Сьогодні її дбайливо оберігають, сучасний глядач може побачити цю завісу лише на прем'єрних спектаклях та під час великих урочистостей. При реконструкції глядацького залу намагалися повністю зберегти його акустику. Однак для влаштування бібліотеки під оркестровою ямою резонатор сферичної форми з обшивкою липовими дошками було демонтовано. Висоту резонатора було зменшено з 2 метрів до 770 мм, в результаті чого він став пласким, так звана гітара, вже не мандоліна. Дзеркальна ж зала сьогодні слугує як камерна сцена, хоча спочатку вона задумувалась як зала для прогулянок. Акустика добра для камерних концертів. Проте є невеличка проблема, що огляд сцени не такий хороший з глядацької зали, проте цю проблему частково вирішили просеніумом. Добре, хватає.
Наша наступна зупинка – це музей етнографії та художнього промислу. Він розмістився в колишньому приміщенні Галицької ощадної каси. Це пам'ятка архітектури 19 століття, збудована за проєктом Юліана Захаревича у 1890-91 роках. Пам'ятаєте, ми згадували про алегорію ощадності, яку деякі називають місцевою статуєю свободи. Так ось вона розміщена на фасаді цієї будівлі. Актовий зал – колишній зал засідань. Я забула наступні словечки. Актовий зал – колишній зал засідань. Він має добру акустику для камерних концертів та поетично-декламаційних вечорів. І це не дивно, адже у 1930-х роках тут був концертний зал приватної консерваторії імені Кароля Шимановського. Тут працювали Василь Барвінський, Тарас Шухевич, Анатолій Косинатольський, а вчився Роман Шухевич. Цікава деталь. Інтер'єр оздоблює декор кінця 19 століття скульптора Левандовського. Путті, які символізують розвиток науки та промисловості. Наш наступний об'єкт – Палац культури імені Гната Хоткевича, збудований у 1933-38 роках. Як клуб спілки працівників комунальних служб. Це зразок модерністської цегляної архітектури в стилі функціоналізму. Проект створив інженер-архітектор Тадеуш Врубель. Кошти збирали шляхом відрахувань 1% від зарплат працівників з 1927 року. Уявіть, будівництво тривало досить жваво, бо до робіт долучалися самі комунальники у вільний час та у вихідні. З 1938 року у будівлі працював, гадайте що, кінотеатр. Тут завжди творили культуру під різними вивісками, прапорами і ідеологіями. Це було місце для непересічних талантів, яких уникала офіційна влада. А в 1980-90-х роках тут була перша сцена для майбутніх музичних легенд. Мертвий півень, брати Гадюкіни, Пікардійська терція та Руслана. Саме тут музичний андерграунд створив свою історію. А ще тут проходили відбіркові етапи Червоної рути. І ми навіть не знали, поки ми не почали там робити зал, демонтовували двері, ми побачили, що можна реставрацію зробити. І там такі двері. Концертний зал цінний своїми великими площами і міськістю залів. Гурт «Пікардійська терція» має тут свою репетиційну залу вже понад 20 років. Палац також став резиденцією Львова міста літератури ЮНЕСКО. Та тут діє танцювальний ансамбль «Мрія», створений ще у 1947 році. Назви залів оновили. Концертний зал тепер вітальня Хоткевича, а камерна сцена називається Гнатів Льох. Де від початку був кегельбан, а в 90-х – дискотека і навіть стрип-клуб. Далі будинок музичного товариства імені Лисенка, який сьогодні є Львівським музичним коледжем імені Станіслава Люткевича. Ця будівля – приклад українського архітектурного модерну. Ініціатором будівництва був митрополит Андрей Шептицький, а перший проект створений бюро Івана Дубинського. Великий зал цієї будівлі зразу планувався як багатофункціональний – концертний, театральний, бальний.
А ще тут також показували кіно. Партер був на 320 місць, а балкон на 60. Але тут нюанс – акустика доволі невиграшна. Преса міжвоєнного часу навіть нарікала на її невідповідність та відсутність куліс. Багатофункціональність – це багато проблем. Композиційною домінантою інтер'єрів є монументальний розпис Модеста Сосенка, виконаний у 1914-15 роках. Він охоплює великий і малий зали, і його основою є багаті традиції української музичної та мистецької культури. Орнаменти перегукуються з мотивами полтавських гаптів. Але, як це часто буває, в 40-х роках ХХ століття стінописи Сосенка зазнали змін. Оригінали переписали, замінивши певні символи та колористику. Наприклад, кобзу замінили на бандуру, а жовто-блакитні барви на інші. У 1999 році, як і в багатьох концертних залах Львова, було проведено ремонтно-реставраційні роботи до саміту президентів країн Центральної та Східної Європи. Зал прикрашає скульптурна композиція Кузневича, 2 горельєфи з портретами Миколи Лисенка та Тараса Шевченка. А ще тут розміщено копії панно Новаківського. Прийнято вважати, що ці панно хоч і були написані спеціально для інституту, але не були там розташовані, залишившись у фондах Національного музею. Вітражі та двері виготовила фабрика Желенського за ескізами того ж таки Сосенка. Також вартує звернути увагу на чудові підсвічники дизайну Михайла Степанівського. Отже, сподіваюся, не надто нудний наш екскурс на сьогодні вже завершується. Крім цих прекрасних локацій у Львові є ще багато цікавих, такі як та ж сама Львівська філармонія, органний зал. Якщо вийде туди потрапити, тому що багато де дуже щільний графік, то можливо зафільмуємо ще другу чи, можливо, третю частину такого відео. Сподіваюся, цей матеріал був цікавим, можливо, навіть корисним для вас. Хочу подякувати пані Роксоляні Гавелюк за допомогу з пошуком інформації, також Олександру Корману за допомогу зі зйомкою. Цей проект було втілено в рамках майстерської програми Українського католицького університету, а саме курсу «Історико-культурний туризм» пані Тетяни Казанцевої. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Лишайте свої роздуми в коментарях, тому що тут є багато що обговорити, та нехай Полтва не розмиває ваш фундамент. До нових зустрічей! Слава Богу, Іван Грей! Ми йдемо сьогодні на Кармен. Що ти чув про Кармен взагалі? Кармен? У мене дуже є історія пов'язана з цим, з Карменом, насправді. З Карменом? У мене прізвище Корман. Ти типу, мене так часто називав. Руки трясуться, там реально Dutch Angle буде. Кармен є зовнішність іспанська. А Кармен хіба не циганка по сюжету? Подивись, не бачиш. У мене є все для цього, що я тут хочу сказати ще, що музика, життя трапляється. І, загалом моя філософія яка, що де б ти не був, з ким би ти не був, куди б ти не йшов, що б ти не хотів, в будь-якому випадку, без різниці, загалом, взагалі не роби щось з іншими людьми. Що?